Мене звати Оля. І почну з того, зараз я себе представлю, але почну з того, яка тема моєї презентації і з яким враженням я хотіла б, щоб ви покинули цю залу. Я хотіла б, щоб ви, по-перше, зрозуміли, що таке time-series база даних і в загальному, що таке time-series дані, а також зрозуміли, вважаючи всі підводні камені, чи потрібно вам InfluxDB на вашому проєкті. Тому що, в принципі, є досить таки непогані альтернативи. Тобто, щоб ви мали чітке враження, чи воно ок, чи не дуже. Давайте почнемо з того, що я себе представлю. Як я вже написала, мене звати Оля. Я насправді не живу у Львові, але звучало воно прикольно. Тому що моє місто тут звучало не дуже прикольно. Ось, і I am an engineer. Що я мала на увазі? Я Python-девелопер з досвідом 4+ роки. Зараз працюю у компанії Scalar, яка займається клауд-менеджментом, тобто це клауд-менеджмент-платформа. Ось, ентерпрайзна. Також я маю досвід у великій компанії з телекомунікаціями, Ericsson. Ось, також я працювала на проєкті Прозоро і на ETL-проєкті в компанії Intellias. Це якщо стосується мого досвіду. В принципі, всі, якщо вас буде цікавити більше питань по тому, чим я займалася, власне, ви можете мене запитати під час кофі-брейку, щоб зараз цим не затягувати. Ось. Давайте зараз я зроблю одну хитру штуку. Так. В кінці ми будемо працювати, під час демо ми будемо працювати з певними даними. І зараз я запущу скриптець, який нам ці дані позбирає. Тобто дані будуть збиратися зараз, поки я буду проводити презентацію. Що це будуть за дані, зараз ми подивимося. Тобто це будуть стати докер-контейнерів. Але давайте спочатку для того, щоб зібрати чіткі стати, нагрузимо один з контейнерів. Ось. І... Добре, збільшую. Так видно ліпше? Ось, добре. От. Ось, тобто ми стресанули один з контейнерів і відповідно, ой. Так, секунду. Зараз. Так. Ось. І ми зараз запустимо скрипт. Ось. І наш скрипт буде збирати дані. Далі нас не цікавить, що відбуватиметься. Потім покажу, що з того всього вийшло. Ось. Тобто, ще 5 секунд у нас будуть робитися заміри статів даних контейнерів. Ну, що є, в принципі, типовою задачею роботи з time-series з базою даних. А тепер ми продовжимо. Стосовно агенди. Тобто, все йде по плану. Давайте, по плану в нас, на порядку денному. Я розкажу, що таке time-series дані і time-series база даних. Що воно таке? Далі ми плавненько перейдемо до InfluxDB. Ось, як спеціалізована time-series база даних. Далі ми будемо обговорювати плюси і мінуси. На цьому ми зробимо акценти, бо дійсно плюсів багато і мінусів не менше. Насправді. Далі ми подивимося, що ж в неї під капотом і, власне, як працюють квері. Тобто, як працює видалення даних, як працюють селекти і так далі. Далі ми трішки зачепимо тік-стак, але на ньому не будемо робити акценти. Тобто, це якби екологія, тобто, це якби фул-стак для інфлюкса. А також ми продовжимо на демо, на якому ми, власне, використаємо дані, які ми почали заміряти. Отже, дивимося. В процесі своєї життєдіяльності, мабуть, багато розробників, зокрема, можливо, девопсів або просто розробників, стикалися з такою проблемою, що, наприклад, їм потрібно робити якийсь моніторинг. Що воно таке? Тобто в нас є, нехай, там, пакет якихось віртуальних машинок, вони собі ганяють, але всяке може бути. Нам потрібні їхні якісь стати. Тобто ми маємо трекати їхні якісь івенти, робити заміри їхніх стану CPU, витрат раму і так далі. Ось. Також ми стикаємося з такими речами, як IoT, яке в наш час, в нашу епоху стало капець яким популярним. Відповідно, нам потрібно зчитувати дані з сенсорів. Тобто сенсорів багато, даних багато, вони швидко приходять, швидко йдуть. Ось. А також real-time аналітика. Це інструменти для різного бізнесу. Наприклад, це той самий інтернет-магазин. В інтернет-магазині є юзери, так? І вони відвідують наш сайт. Відвідують наш сайт в якусь певну одиницю часу. Ось. І, по суті,
Ми таким чином нам потрібно теж розуміти, скільки було користувачів, коли саме вони заходили, і відповідно, яку діяльність вони вели в нас. Також залежно, в принципі, від часової компоненти. Ось так. І отже, власне, до чого я веду, що таке. Що таке time-series дані? Time-series дані – це дані, які часопромарковані. Що таке часопромарковані? Це, тобто в кожного з тих даних є якась часова компонента. Це так само, як ми трекаємо якісь стати у віртуальних машинках. Так? Тобто ми це, наприклад, трекаємо щосекунди чи там що 5 секунд. Відповідно, в кожного з них є якийсь свій час, час заміру. Є часові періоди заміру регулярні, тобто це є метрики, це з якоюсь часовою періодичністю, а є нерегулярні, тобто це є івенти. Це, наприклад, якщо візьмемо до прикладу, є CPU і, наприклад, використовується більш ніж 40% CPU. Відповідно, це має тригернути івент, що щось нам прийде і запишеться в базу, ну, що, можливо, щось відбулося не так. Ось. Вона real-time, тобто ці дані real-time, оскільки ну, в загальному суть концепції time-series бази даних – це те, що вона записує дані в реальному часі і дані промарковані таймстемпом. Якщо ми візьмемо про time-series дані, це може бути, ну, це може бути як і моніторинг серваків, тобто якісь заміри і дані. Також це може бути, до прикладу, навіть оті самі курс валют, який ми щомісяця успішно дивимося для того, щоб купити бакси. Ну, тобто дивимося ми курс валют, і, наприклад, коливання курсу валют залежно від часу. От, до прикладу, там вчора в 13:00 такий то був курс, потім в 14:00 він збільшився. Ось, оце та сама часова компонента. Тобто, якщо ми подивимося на графік, то це якщо по осі X в нас йде час. Тобто це от відображення того, той time-series дати. Це так само можуть бути вартість акцій і так далі. Тобто дуже багато різних варіантів. Якщо ми подивимося на, ну, для порівняння на не time-series дані, то це, наприклад, залежність зарплати від того, скільки годин на тиждень ми працюємо. Тобто, по суті, ми не маємо якихось часових замірів, тобто там дат знизу, а просто маємо, що якщо працюєш там 10 годин, то ти отримуєш таку-то зарплату. Відповідно, воно далеко не time-series. Ось. Важливими є фічі time-series баз даних. Ось. Що в загальному, зважаючи на те, які це можуть бути дані, які, ну, що нам потрібно від бази даних? Від бази даних, яка має хендлити ці дані, time-series. Вона має мати високу пропускну здатність. Тому що це може бути, не знаю, 100 тисяч серверів, які підсилають нам по 30 метрик чи по 100 метрик кожен. Це може бути кубернетис з величезною кількістю подів, в яких величезна кількість тегів і так далі. Ось, тому тут нас цікавить пропускна здатність. Тобто, щоб воно записувало величезну кількість даних. Далі швидка агрегація даних. Тому що, якщо ми подумаємо, що таке time-series дані, нас не цікавлять, тут суть в тому, що нас не цікавить, наскільки деталізовані дані. Не настільки деталізовані. Тобто нас цікавлять заміри. Наприклад, той самий курс валют. Ми його заміряємо, наприклад, там, що півгодини. Так? Що півгодини ми маємо якісь там коливання курсу валют. Але, в принципі, нас цікавить курс, результуючий курс за день. Та, і, відповідно, на базі того ми малюємо собі якийсь графічок. Тобто це так і виглядає. Тобто ми робимо агрегацію. Агрегацію там, тих щопівгодинних даних. І з цього виводимо цифру за день, фінальну цифру. І оце вже є наш фінішний результат. Ось, тобто це як якесь свого роду групування. І визначення або середнього значення, або суми за певний проміжок часу. Ось, також нас цікавить високий рівень стиснення, тому що даних багато, дані швидко приходять. І ми можемо це забезпечити за рахунок того, що всі дані, вони time-series. Тобто в кожного є time-stamp. А також механізми зістарення даних. Зістарення даних – це видалення старих даних. Тому що, в принципі, ну, якщо ми подивимося в вимірі тих даних, які є, нас не цікавлять старі дані. Зокрема, нас не цікавлять деталізовані старі дані. Нас цікавлять нові дані. Ось. Або сумаризовані старі. Точно так само, як було сказано про курс валют. Можливо, нас цікавить на рівні року коливання курсу валют, але не щопівгодинні, а замірами раз в день.
або взагалі раз в тиждень, тобто тижневі дані, і ці точки нас цікавлять. А висока деталізація, в принципі. Тому старі дані, в нас мають бути механізми, щоб якимось мудрим чином і швидко затирати старі дані, без якихось ризиків. Якщо ми подивимося на тайм-сіріс бази даних, це згідно з рейтингом цього dbengines.com. InfluxDB в нас, в принципі, на першому місці. Та, він досить таки популярний, в нього багато користувачів, багато людей використовують його в ентерпрайз-проєктах. Вона є open source, але з певним винятком, про який я розкажу пізніше, дуже хитрим. ОСКи – це Linux і OS X, і мова, воно написано мовою Go. Відповідно, ще варто звернути увагу тут на базу даних Timescale. Тому що про неї також буде йтися. Вона на восьмому місці, але вона теж має своє місце серед Time Series Pass. Вона також працює під Windows, на відміну від Influx, і написана вона на C. Це Timescale. Якщо вас буде цікавити порівняння між цими базами даних і так далі, це все можна зробити в межах цього сайту. Тому я не бачила необхідності тут все так деталізувати. А тепер ми переходимо до InfluxDB. Тобто InfluxDB – це є база даних, Time Series база даних. Так, що ж воно таке, наш InfluxDB? Насамперед, це є open-source Time Series база даних. Open-source вона. З невеличким винятком, про який я казала раніше. Виняток в тому, що мультінод кластеринг, він в нас платний. Тобто на безплатній версії ви не зробите кластеризації мультинодної з інфлюксом. Ось один виняток. Чому його купують? Хитро зроблено. Розроблено воно інфлюкс-датою. Написане в Go, компілиться в бінарі, немає залежностей. Класно. CRUD. Що таке CRUD? Це є Create Read, Update, Delete. Чому? Тому що create-read функціональність забезпечена повністю, а update-delete вона обмежена. Що ми обговоримо детальніше? Це далі. Вона оптимізована в якості швидкого і high availability storage і швидким квирінням, витяганням time series даних. І в неї є SQL-like query мова, дуже схожа до SQL з невеличкими винятками, в принципі, дуже швидко. Дається до розуміння. Також досить недавно, десь в межах року тому, розробили нову мову Flux, яка дає нам більше можливостей, але вона специфічна для них. Тому це з мінусів її потрібно вчити. В принципі, в мене ще не виникало такої необхідності. Давайте почнемо з того ж термінології. Мабуть, багато хто працював з SQL-ними базами даних, правда? Відповідно, вам всім знайоме поняття, що таке табличка. В інфлюксі воно називається measurement. Інфлюкс такий. В SQL ми маємо індексовані колонки. Воно ж нормально. А в інфлюксі воно tag. В SQL в нас є неіндексовані колонки. А в інфлюксі це є field. Так само в SQL є в нас row, рядочок. А в інфлюксі воно point. Primary key в інфлюксі. В SQL, а в інфлюксі воно називається timestamp. Тобто в таймстемпі primary key по дефолту завжди є таймстемп. Що би не сталося, у вас це буде таймстемп. Важливо те, що це є таймстемп Unix Epoch Time, це, або RFC-3339 Precision Time. Це його формат. Далі в SQL є так звані stored procedures, тобто то, що бігає там собі з певною періодичністю. А в Influx йому відповідником, не конкретно на 100%, але схоже, continuous query і retention policy, про які ми теж поговоримо. Тобто це періодичні якісь джобки. Якщо ми будемо дивитися на схему InfluxDB, з чого воно складається? У нас є timestamp, про який вже було сказано. У нас є field set. Тобто field set – це що? Це field ключ і field значення. Field в нас не індексована колонка. Tag set – це є tag ключ і tag значення. Тобто це є індексована колонка. Це є, оце все разом становить рядочок, і відповідно воно називається point в інфлюксі. Ми маємо набір якихось певних поінтів. У нас і плюс measurement name, тобто нормальними словами table name,
і воно все у нас складається в measurement, в табличку. Згідно з ієрархією інфлюкса, на наступному рівні йде retention policy. Тобто retention policy, це про це зараз розкажу. Ось, і база даних. От. Тобто в базі даних може бути багато retention policy, в retention policy багато measurement'ів і так далі. Тобто по дереву. Ось. Retention policy – це дуже важливий момент в InfluxDB. Ну, вони вважаються своєю фішкою. Тобто, що воно швидке і гарно працює. Що таке retention policy? Це такий механізм, такий двіжок, який зістарює старі дані. Ну, як вже було сказано, зазвичай time series дані – це є нові дані. І старих таких детальних нам не потрібно. І зараз ми, в принципі, розглянемо, як воно є. Насамперед, що таке shard? Shard – це, згрубша сказано, це є файл, тобто файл з даними. Так? І файли з даними будуються за часовим принципом. Яким чином? Наприклад, ми записуємо дані, і зазвичай дані в нас підв'язані до часової компоненти. І ми записуємо у шарди дані, наприклад, як я показала, на місячні дані. Тобто, наприклад, ми записуємо в одній шарді буде дані за січень, в іншій шарді будуть дані за лютий і так далі. Для чого це все зроблено? Для швидкості пошуку. Відповідно, воно дійсно дуже пришвидшує пошук. Є таке зване поняття, як shard duration. Тобто, це та тривалість, протягом якої будуть дані списатися в одну шарду. Коли в нас duration проходить далі, скажімо, тобто, наприклад, якщо в нас shard duration один місяць, закінчився в нас січень, починається лютий, забуваємо про ту шарду, пишемо наступну. І все казалось би, нормально. Що важливо? Насправді, якщо в нас duration шарда місяць, це не буде по частяку там січневі дані чи лютневі дані і так далі. Якщо ми, наприклад, почали писати дані, там, наприклад, 3 січня, то вони закінчиться запис там 2 лютого. Ось, і відповідно так. Тобто, 30 днів, скажімо, це буде. Ось. Далі в нас йде така штука, яка називається continuous query. Оце, що я казала. Це те, що ми агрегуємо старі дані. От, допустимо, ми маємо метрики якихось серваків з деталізацією там щосекундною. Але для того, щоб нам вибудувати графік використання ресурсів, нам достатньо замірів на рівні щохвилини. Ну, правильно ж, графік побудується, просто не такий детальний. Ось, і відповідно, ми робимо continuous query. Continuous query – це те, що агрегує дані. Тобто воно бігає, тобто це кверя, яка бігає з певною періодичністю і агрегує нас дані. І ця вся холера записує нам дані у shard 2018 року. Ось. Тобто shard duration у нас один рік. Ми записуємо це в файлік, в якому буде приблизно така ж сама кількість даних, тому що ми там їх стискаємо за певним чином, і записуємо в річний shard. А retention policy у нас буде тут 3 роки. Тобто ми хочемо, щоб наш shard жив 3 роки. А далі, в принципі, ми розуміємо, що ці дані нам не потрібні. Попередні шарди нам достатньо, щоб вони жили 3 місяці. Ну, тобто ми їх здаунсемплимо і все. Тобто оцей весь процес називається data downsampling. Тобто свого роду стиснення, зменшення конкретизації. Ось. Але дивіться, що робиться. Приходить 30 квітня. Тобто дивіться, що сталося. В нас тут був retention policy 3 місяці, так? І в нас, відповідно, цей шард закінчив запис, перший шард, запис закінчився 31-го, тобто в кінці січня. Тобто пройшов у нас лютий, березень, квітень, прийшов кінець квітня, і що має відбутися? Ану, давайте питання до вас. В архів? А що retention робить? Воно його зараз покаже. Давай, фігайк. Па-па. Все, це для того робиться retention. Ми не архівуємо дані, це специфіка багатьох time series баз даних. Нам вони не потрібні більше. Ми вже їх використали, ми їх даунсемплнули. Па-па, все. От так воно виглядає. Таким чином, що відбудеться, скажімо, по-грубому, 30 травня? 30 травня наступна шарда теж дропнеться. Але дані вже, відповідно, є в нас в шарді до 2018 рік з тою точністю, з якою нам треба. Тобто це все, звичайно, що регулюється.
по яких відрізках ми це підраховуємо. Які рівні цих шардів, які видаляються, а от річний шард? А річний шард, він видалиться через 3 роки. Тобто, наприклад, річний шард буде писатися, ну так по-грубому, воно насправді не конкретно по таких, по днях, по часах. Ось, тобто, наприклад, цей шард пишеться до кінця 2018 року. Що відбувається? Пройшов 19-й рік, 20-й, 21-й, в кінці 21-го року цей шард теж дробниться. Але, по суті, ну, ми його можемо даунсемплнути так само в якийсь 10-річний шарт, ну, якщо дійсно нам треба будуть ті дані. Хочеться зберігати річний шарт там вічно, грубо кажучи. Та, звичайно, є retention policy вічна, і по дефолту воно так і є. Тобто це, ну, ми можемо не робити дати даунсемплінгу, зберігати дані, вони будуть жити вічно. Але тому теж є великі мінуси, зараз про це теж побачимо. Ось. Тобто нас ніхто не змушує видаляти дані. Для кожного шарта задається, можна задати, чи для кожного класу. Ми можемо задати в межах одної бази даних, ми можемо задати декілька retention policy. Тобто, наприклад, ми задаємо в базі даних retention policy на місяць, так? І ми пишемо туди якісь дані. Тож ті, що нас цікавлять, рівно місяць, ну, з такою конкретизацією. Ми можемо зробити ще одну retention policy, яка вічна. І в ту ж базу ми пишемо інші дані, або ну, навіть ну, схожі дані, та, але в вічну retention policy. І вони зберігаються. Що це якісь там дані з датчиків медичних? По закону їх треба зберігати 10 років, тому можуть деталізовані дані зберігатись 10 років. Звичайно, так. Але воно буде дропати перформанс, залежно. Коли виконується query, дропається ця менша табличка чи з певною періодичністю? Continuous query, вона бігає з певною періодичністю. Так. Це можна задати. Та, там є дефолтне значення, там вона щось раз в 15 хвилин, здається, бігає. Але типу, ну, це так само конфігурабельні зміни на рівні конфіга. Звичайно. Ми будемо пробувати створити retention policy, і власне, коли ми створюємо retention policy в межах якоїсь бази даних, ми конфігуруємо реплікацію, але якщо ми говоримо про open source реплікацію, фактор, ну, тобто, що ми там задамо, то всім паралельно. Ось, а також ми конфігуруємо shard duration. Тобто, скільки часу ми будемо писати дані в одну шарду. І так само, скільки воно буде жити. Ось, тому... Рівень вкладеності... Тут немає як таких рівнів. Тут є різні ретеншени, тобто шарди не вкладаються в шарди. Шарди даунсемпляться в інші шарди, які живуть в інші ретеншн-полісі. Я розумію, що постійно розрушен шардом, який йде ретеншн, він постійно просто зменшується. І все. Дропається. Шард дропається повністю. Ні, ну я маю на увазі, коли йде шард, там... ну, кількість даних зменшується. Де промоушен шард на 2016 рік, то резолюшн погіршується, правильно? Цих даних. Так, так. Ну, тобто конкретизація зменшується. Це вже не дані секундного відрізку, а це дані щодесяти хвилин, наприклад. Тобто це залежить. Це під кожну задачу може бути різна роздільна здатність. Так. Так. Ну, наприклад, в нашому проєкті йде збір метрик для того, щоб оцінити, чи типу health check для сервера. І ми їх збираємо, наприклад, щосекунди. В нас цей retention policy для того шарда буквально, скажімо, місяць. Ось, але ті дані потім, ми збираємо їх щосекунди, але потім ми їх даунсемплимо у дані щогодини, тобто годинні дані. Переганяємо їх у іншу retention policy з годинними даними, і воно в нас вже живе не місяць, а живе в нас, наприклад, 3 місяці. Складно? Ну, я можу спробувати намалювати, якщо вам буде видно. Ще таке питання. Ну, чому не можемо просто, щоб, якщо ми знаємо, що ми не хочемо це коряти, скопіпастити файл, заархівувати його десь там в архівку, і якщо вже дуже треба, буде якось відновлювати цей шар? Дивися, ми можемо зробити бекап. Бекап можна зробити, але, як я вже буду потім говорити, там немає інкрементального рестора. Тому для того, щоб, ну, скажімо, відновити бекап якогось там retention policy чи шарда, нам потрібно буде створювати нову базу, туди це заливати, а потім вже переливати в свою, ну, тобто селектами і так далі.
Ось, тому от з цим буде проблема. Ну, тобто, я говорю про те, що це не ідеальний варіант, ви це можете зробити іншими способами. Ви можете навіть ручками спробувати видалити, ну, це не дуже добре, але там видалити відповідні серії, про які зараз буде сказано, і відповідний шарт. Але це те, що пропонує ця дана Time Series база даних. Тобто, ну, вона для вас це зробила сама. Ви самі знаєте, мені треба там тих даних, не знаю. Коротше, давайте намалюємо. Окей, є VM. Так? VM. І в неї є CPU, і в неї є RAM. Так? Видно нормально? Чи ні? Чи погано видно? Ось, VM. Добре. Тут ми маємо DB, наприклад, нам метрики. Метрики. DB Metrics. І в DB Metrics у нас є дві retention policy. Retention policy. Там second, тобто секундна retention policy. І в нас йде там hour retention policy. Як ми бачимо, сюди CPU і RAM записуються в секундну retention policy. Ну, тут якийсь там собі живе measurement, типу table. Ось. Ці дані сюди заливаються. Ось, ми заливаємо їх щосекунди, тобто таймстемп буде 1 секунда, 2 секунди і так далі. Ну, але в Unix наносекунді. Далі ми що робимо? У нас через, ну, наприклад, що 15 хвилин бігає continuous query, яка кверить оці дані, оці конкретні дані, і переганяє їх у measurement, у іншу табличку, яка знаходиться в оцій retention policy. Ось, і тут буде 1 година, 2 година і так далі. Відповідно, через деякий час, ну, тобто пишеться там декілька отаких табличок, 1, 2, 3, там, як ми залежно, скільки ми задамо sharp duration. Відповідно, приходимо ми до того, що, в принципі, ці дані вже точно здаунсемплені сюди. Ну, а нафіга вони нам треба далі? Ми їх затираємо. І так далі. Тобто ми тут робимо те ж саме, ну, тільки з меншою роздільною здатністю. І оця річ буде вже жити, наприклад, там, не знаю, ну, місяць, вже два. Тобто довше. Якесь резервування даних є, уявіть собі, закоротилась та табличка вищого рівня, де збирає дані агреговані. Так. Ми ж ті витерли, і ми її чому не створили. Чи є дублювання? Немає. Як я вже казала, в open source реплікування немає. Нема. Тобто ми за неї забули. В платній є репліки, так, звичайно, мультінод дистриб'юція. На початку Андрій, він як показував свою презентацію, в нього була така цифра, там 6280 унікальних зареєстрованих людей. Якщо уявити собі, що ми б реєстрацію наших користувачів запхали в InfluxDB, так, і вставляли, що користувач такий-то, його ім'я зареєструвався в такій-то секунді, так? Так. А потім ми би ті дані скидали з таких raw data, ну, там, наприклад, до місячних шардів, так? Як би ми потім могли повернутися до унікальної кількості користувачів, якщо вже дані сповнені? Сказати по правді, це не призначення Time Series бази даних. Це зовсім інше. Це реляційна, звичайно. Тобто, ну, це не та мета, для якої призначення оці Time Series бази даних. Це не те. Тобто нам тут конкретно треба знати користувачів і часова компонента, чесно кажучи, ну, тобто хіба послідовність, але для цього, звичайно, SQL база даних прекрасно підійде. Ну, ми записали по порядку і все. Тому ось. Ну, то зрозуміло більше? Ще таке питання. А continuous query можна свою там написати? То якраз ви і пишете. Так, звичайно. От, наприклад, тут ми написали continuous query. Continuous query, яка агрегує дані з оцього measurement, з секундного retention policy, до годинного. І ми пишемо там create continuous query, там. Ми теж будемо під час демо це писати. Ось, тому, не знаю. Ось, так, в принципі, працюють шарди. Можливо, вам буде легше, коли я покажу це з точки зору файлової системи, і, відповідно, ми будемо дивитися. Так, series. Series – це дуже важливо. Запам'ятайте це слово, якщо ви захочете юзати InfluxDB. Чому? Тому що від серіїсів залежить використання RAM. Це дуже печально. Тому теж покажу вам графіки, як в нас серіїси зробили картину на серваку. Ось, що таке серіїс? Це є зібрання даних в InfluxDB, базуючись на measurement name
тагсеті і retention policy. Тобто це ті дані, які мають однаковий retention policy, тагсет і measurement name. Тобто, по суті, дивіться, це є series. Наприклад, якщо в нас йде CPU, наприклад, в нас є VM1 і VM2, так? VM2 і VM1. В даному випадку це будуть теги. Чому теги? Тому що ми їх проіндексуємо, бо їх тільки два. Ну, тобто, по суті, і по них буде якраз здійснюватися пошук, швидкий пошук. Ось, і тому, якщо ми візьмемо сюди, подивимося на цю табличку, ось, і вони, наприклад, тут, тут буде два види серіїсів. Два серіїси різні. Чому? Тому що буде перший серіїс, там table, VM1, ну, тобто VM-ка дорівнює VM1 і retention policy second RP. І буде другий серіїс table name, VM дорівнює VM2, тобто це такі так значення, так? VM дорівнює VM2, яке ми індексуємо, а потім, кажемо, retention policy дорівнює second RP. В даному випадку у нас буде дві серії. Тобто це буде series cardinality буде дорівнювати двом. Series cardinality number of unique series. Ось. Про це я покажу потім, як воно нам картину псує. Ось, як це виглядає в консолі? Show series from downsample measurement. Тобто дивимося, як це виглядають series. От, синтаксично це виглядає так. Downsampled measurement це власне табличка. Так? Container ID це є tag key. І сам контейнер – це є його значення, значення тег-ключа. Ось. Ага, і також в нас йде ще ключ філда. Ключ філда також враховується в series cardinality. Це теж тег. Ні. Тег контейнер ID такий-то і тег memory unit. Тобто в нас, по суті, є два різні memory unit, мегабайти і гігабайти, і в нас є два контейнера. Відповідно, чому в нас в одному випадку, наприклад, і в цьому випадку, в нас просто не було значення memory unit. Відповідно, воно нам на кардіналіті трішки збільшило. Ну, ми, по суті, мало бути 2 на 2. Ну, якщо по частяку було б дані, там, два контейнер ID і два memory unit. Ось, зараз так. Насамперед, давайте подивимося ще про InfluxDB System Requirement. Ось, є різні System Requirement, але, як я вже казала, воно дуже жруче по раму. Це важливо враховувати під час вибору бази даних, насправді. Ось, є Low Load. Це ви маєте розуміти для себе, що ви збираєтесь з тою базою робити. Ну, як ви її збираєтесь нагружати. Якщо ми маємо менше 5000 записів на секунду, ну, тобто ми собі розуміємо, що ми не більше 5000 поінтів будемо писати на секунду. Менше 5 кверів на секунду. Замітьте, яка невелика цифра, менше 5. І менше 100 тисяч unique series. Оце ми розуміємо. Бачите, наскільки, зараз побачите, наскільки залежить від кількості серій RAM. Ось, це теж буде пояснено на рівні індексів. Ось, і далі йде moderate. І відповідно ми розуміємо, що CPU має бути 2-4 кори, RAM 2-4 і 500 input-output per second. Зазвичай, ну, в принципі, в звичайній базовій потребі цього достатньо. Але найпопулярніше в нас є moderate load. Moderate load – це менше 100 тисяч записів на секунду, менше 25 кверів на секунду і менше мільйона унікальних серій. Ось, і тут же ми дивимося, і, чесно вам скажу, оця цифра раму залежить не так від того, скільки ви хочете кверів писати і так далі. Воно більшою мірою залежить від кількості унікальних серій. Ну, тобто оце 8-32, чим більше серій, якщо у вас дійде до цифри близької до мільйона, то тут буде близько до 32, насправді. І 500 тисяч input-output per second. Ну, хай лод, не знаю, це вже, якщо вам то дуже-дуже треба. Ось, давайте поговоримо про плюси і мінуси, які... Ось, насамперед, це ті трейд-оффи, які InfluxDB команда змушена була, скажімо, зробити для того, щоб забезпечити ту швидкість і ту компресію, яку вона має. І, відповідно, таким чином ви отримаєте характеристики бази даних. Зазвичай time-series дані – це які дані? Нові дані. Нам їх не треба апдейтити, делітити. Ну, правильно, ми ж собі записали там ті метрики, потім старі дропнули, ну, їх здаунсемплили, старі дропнули і все, і забулися. Ось. Плюсами є те, що, звичайно, це збільшило квері і швидкість кверіння і запису. Але апдейт-деліт функціональність, вона дуже обмежена. Це зараз будемо дивитися, як воно працює. Ось. Далі, якщо ті самі дані надіслані декілька разів, то це точно ті самі дані.
ви не запишете дубліковані дані в Influx. Бо це таким чином, це звичайно покращило конфлікт резолюшн, значною мірою покращило, ось, і збільшило швидкість запису. Але ви не можете сторити дубліковані дані. Також є шанс, що воно перезапише дані, і буде прикольчик, покажу, як воно мені вилізло боком. Ось. Ключем в нас є timestamp, tag set. Тобто не запишеться, там, що... Я зараз покажу як. Ну, просто ми заскакуємо поперед батька пекло. Зараз точно все покажу. Ось, це нам дає можливість... ніякий point не є надто важливим. Мінусом є те, що поінти, вони не мають ID-шок. Ну, як ми звикли до того, що ми маємо. Ми маємо ID-шку, шукаємо по ID-шці. У нас тут нема такого, тобто тут тільки таймстемп. Таймстемп є ID-шкою. Відповідно, воно нам дає можливості швидко агрегувати дані. Бо вони посортовані за певним чином, за часовою компонентою. Дата додається в збільшеному часі, тобто в ascending order. Час, який, коротше, понеділок, вівторок, середа. Ось, що нам воно дає? Якщо ми записуємо дату у інкрементованому часі, це супер, це дуже швидко. Але якщо ми записуємо дату в рандомний час або в часозменшувальному, наприклад, сьогодні пишемо на вчора дані, а потім на позавчора, воно вам не буде перформити. І тут, як ви бачите, ви, мабуть, вже трішки почали розуміти, чому. Тому що воно буде потенційно, йому доведеться перековбасити декілька старих шардів і записати в декілька шардів. А якщо ми записуємо на сьогодні, то ми пишемо конкретно в той шард, в який зараз, на поточний момент, відбувається запис. Далі запис і квері більш важливі, ніж консистентна в'юшка. Тобто воно може забезпечити запис, зчитування під час хайлодів, з великою кількістю клієнтів і так далі. Але не всі, ви можете не отримати останніх записаних поінтів. Нормально. Це якби їхній трейд-офф. Але це тільки в випадку хеві-лоада. І оце основне. Many time series, багато тайм-серій є ефемерні, тобто вони швидкоплинні. Відповідно, InfluxDB, оцей механізм ретеншена, InfluxDB, воно гарно заточене, швидко, безболісно для вас, воно ретеншенить, видаляє старі дані. Деякі функції бази даних не супортяться. Наприклад, cross-table joins. Але насправді це не... Я передерла це з їхнього сайту, але це вже не так, тому що Flux нам дозволяє це зробити. Flux. Він принаймні так написано. Що оця мова Flux, їхня специфічна, вона дозволяє це зробити. Давайте тепер по частяку поговоримо про pros and cons, які я винесла для себе під час роботи. Плюси. Easy query. А ця мова Flux, вона працює зі стрімами даних? Вона може на ходу ловити? Чи, якийсь... Ні, вона кверить. Вона так само кверить, як цей. Вона повертає стрім чи ні? Наприклад, ці cross-table join, воно десь відрізає тобі, чи можна приконектитися і джойнити, воно буде їх мержити на ходу ці стріми даних, які заходять? Чесно кажучи, я просто не працювала з Flux, тобто я тільки почитала, в принципі, що воно, які функціонал воно дає, тому, на жаль, не буду брехати, бо що. Про неї, чесно кажучи, не так багато інформації є. Тобто вони, ці InfluxData виступають на різних конференціях, там розказують всілякі речі про цю Flux. Там, ми такі класні, у нас Flux, от воно нам дає таку можливості. Але, наскільки я знаю, ще мало компаній перейшло на цю мову. Бо це реально повністю все треба міняти. Легкий querying, тому що в неї є SQL-like query language, з кучою функцій, min, sum і так далі. Стандартний для агрегації. Є автоматична експірація, тобто retention policy. Немає залежностей, бінар і все. Далі швидка API-шка, HTTP API-шка. І автоматична агрегація даних. Тобто та куча функцій, які нам дозволяють її агрегувати і переганяти. З мінусів.
Це те, з чим я стикнулася, це неможливість залімітати юзач ресурсів. Звичайно, ми можемо залімітати юзач ресурсів для конкретного процесу, ну, без проблем. Але на рівні інфлюкса, ну, нативними методами, це неможливо. Все. Ну, я перелопатила кучу інформації, або я чогось не знайшла, або це неможливо. Ось. Тобто вони не дають таке. Як вже було сказано, мультінод дистриб'юшн типу платний. Відповідно, на цьому таким чином вони мотивують клієнтів перейти на Enterprise версію, тому що якщо в тебе прод, тобі потрібна кластеризація. Ось, немає інкрементального рестору, про що я вже говорила. Ось, тобто це теж буде показано. І немає починаючи з версії 1.3, а зараз, дай Бог, вже 1.7 найсвіжіша, немає веб-адмін інтерфейсу. Що мається на увазі? Вони кажуть: юзайте хронограф. Удачки. Ну, тобто, який є теж частиною його стеку. Тобто, ось. Що зараз будемо дивитися? Кардиналіті. Що ми пам'ятаємо про... А, давай. В цілому, яка є політика поведінки з ресурсами? Тобто, вона вижирає... Зараз побачите. От зараз якраз картинка буде. Ось. Кардиналіті. Ще раз нагадаємо, що таке Serious Cardinality. Serious – це що? Це є Measurement Name, Tag Set і Retention Policy. Так? Важливо. І тут ми подивимося, що відбувається. Порівнюємо зараз InfluxDB і TimeScale. Чому я сказала звернути увагу на TimeScale? TimeScale – це база даних, ну, я буду зараз трошки на неї тягнути одіяло. Ось, це база даних, яка написана поверх Postgres. Тобто це Postgres, оптимізований під Time Series базу даних. Хтось з вас любить Postgres? Так? Ну, чому Postgres? О, отлично. Тому подивіться в сторону TimeScale. Та чесно, коли я перший раз мала розмову з своїм старшим колегою про Influx, він казав: почитай блог про TimeScale. Та. Ось. І насправді TimeScale, він, я вам там буде внизу ссилочка, ви можете почитати повне дослідження, але зараз я покажу просто два графіки, які покажуть, ну, проблеми інфлюкса при високій кардиналіті, serious кардиналіті. Якщо ми маємо картину, у нас є 100 девайсів, які надсилають по одній метриці. Що це таке? Ну, тобто це 100, по суті, 100 поінтів. 100 поінтів, які ми пишемо кожних 10 секунд на протязі 3 днів. Отут ми бачимо memory usage. Оце, тобто, це якби середній агрегований memory usage за весь той час. Зверніть увагу, будь ласка, на графік оцей time. Time – це є сумарний час запису усіх поінтів протягом усіх тих 3 днів. Це сумарний час. Тобто 45 секунд – це те, що InfluxDB зайняло записати оцих 100 поінтів, що 10 секунд протягом 3 днів. Розумію. Ось, а для TimeScale це зайняло, ну, 90 з чимось секунд. Відповідно, також ми побачимо, що графік Y, вісь Y – це є витрати раму. Витрати раму, наприклад, для TimeScale це зайняло аж 2000 мегабайт, 2 гіга. А от для Influx повів себе прекрасно. Тобто ми розуміємо, що якщо Series, ну, кардиналіті невисоке, Influx прекрасний. Ну, він нам швидше записав, він нам не нагрузив там RAM і так далі. Але, вуаля, що відбудеться, коли ми маємо 100 тисяч девайсів по 10 метрик? Так, 100 тисяч девайсів, тобто це є мільйон поінтів, записаних що 10 секунд протягом 3 днів. Ну, воно, звичайно, пишеться у бачах, там, здається, вони писали в бачах по 10 тисяч чи по 5 тисяч поінтів. Так, тут ви можете почитати, якщо цікаво, бо це досить цікаве дослідження, але важливо це ж те, що відбулося, це дослідження здійснено командою TimeScale. Ну, тому тут теж може бути якась доля суб'єктивізму, але зі свого боку скажу, це правда. Ну, от ці графіки, це так воно і є. І відповідно, ми побачимо, що InfluxDB, мало того, що він записував значно-значно довше таку велику кількість даних, а також RAM зашкалив до 22 гігабайт. Ну, розуміємо, як воно себе... Тобто отак воно себе і поводить під час запису, коли кардиналіті висока, так? А оце піки, це якраз було retention policy на наступний рівень, чи невідомо? Невідомо. Там не описано, чесно кажучи. Але це вони, власне, заміряли моменти запису. Ну, тобто, юзач типу раму під час запису. От так. Ну, та, звичайно, там може бути доля похибки, бо, можливо, там бігали ще якісь continuous query. Але це ж і є так само витратою інфлюксану. Тому, то що... Отак вона витрачає. Тому, якщо у вас, ну, тобто це від мене рекомендація, якщо у вас дійсно небагато метрик, то InfluxDB дійсно має своє місце, він дуже зручний. Але якщо у вас кардиналіті, тобто, ну, дуже велика, то задумайтесь. Бо діда. Так, так. Так, то вони займають напружуючи.
Так, але на це дуже впливає, власне, кардиналіті. Бо кардиналіті живе в індексі. Про індекс зараз теж буде. Ось. Тому на ці таблички, ось, тобто тут є лінка на це дослідження. Дослідження дуже цікаве, і там не тільки, ну, це я виділила дуже невеличку частинку, там багато розказано і про ACID, і так далі. Тобто, ну, щоб ви собі могли почитати, хто, ну, що типу таймскейл забезпечує, скажімо, фулніший ACID, ніж наш інфлюкс. Ось, але в інфлюкса є плюси. Тому, ну, я вам скажу, що важливо те, що залежить, що вам буде дорожче на серваку. Якщо вам буде дуже дорого RAM, тоді таймскейл. Але якщо вам сторідж коштує дорожче, наприклад, там на Амазоні ви собі оцінюєте там тип інстансу, і якщо сторідж буде коштувати дорожче, інфлюкс. Чому? Тому що, якщо ми подивимося, от пам'ятаєте перший графік, 100 девайсів, одна метрика, 30 днів. Ось, InfluxDB зайняло всього лише 12 метрів, а TimescaleDB 700. Розуміємо, ну, рівень переваги. Тобто рівень компресії в InfluxDB, ну, зашибенний. Далі, 100 девайсів, 10 метрик, 30 днів. Ну, вже тільки 12x перемога. Якщо 4 тисячі девайсів, 10 метрик за 3 дні, це теж, до речі, з попередньої статті, тобто цікаво дуже. Ось, ми маємо 8x. Тобто TimescaleDB вижере аж 6 гігабайт пам'яті. Ну, ні, ну, але якщо... Купити на 2 терабайти за копійки. Ну, не залежить. Решту співка. Ну, да. Ось. Так. Тобто, ну, от, потрібно дивитися конкретна мета, що вам потрібно. Та ви отримаєте ту презентацію. Ось. Тепер ми будемо порівнювати час квирів. В нас в даному випадку ще додається... Ось. Хто круче? В нас зараз додається ще клікхаус. Клікхаус база. Ну, мабуть, ви чули, ну, це реляційна вона така. Ось, це якби вона розроблена командою Yahoo. Вона має, згідно з тим попередньо названим рейтингом, вона якась там 46-та чи 49-та в рейтингу RDBMS-ів. Ну, тобто, ну, ніби непогана. І, відповідно, зараз я хочу показати, що не обов'язково це має бути, ну, не обов'язково таймсіріс бази даних, вони найкращі для таймсіріїсів. Зараз. Якщо ми подивимося light queries, що таке light queries? Light queries – це ті query, для яких в середньому час виконання займає менше 1 секунди. Light queries. Ось, я не буду конкретизувати, що конкретно кожна query робить. Ну, тут, типу, групування, агрегація, максимальне значення вибиралося. Але як ми подивимося, що час, по часу influx переміг, ну, майже всіх, крім двох. Ну, тобто, що дійсно він має своє місце. Так само таймскейл непогано себе проявив. А от клікхаус, ну, так собі. Якщо ми подивимося особливо цей графік, що грубай, а грубай нам зазвичай дуже потрібен для таймсіріс даних. Ну, от з грубаєм він не справився. Тобто, що ми групуємо, наприклад, по якомусь контейнер ID, чи по якомусь, по якійсь там VM-ці і так далі. Але, коли ми подивимося на heavy queries, тобто ті query, в яких час виконання в середньому більше 1 секунди, дивіться, яку картину нам показує інфлюкс. Інфлюкс, ось оце червоненьке щастя, якщо добре видно, він навіть на грубай і ордер бай, ну, тобто це якби ордер бай там щось то там і грубай там якийсь кластер. Подивіться, який час виконання і наскільки клікхаус аутперформнув їх обидвох, оці тайм-сіріс бази даних, які так чудесно працюють з тайм-сіріс датою. Тобто, по суті, ну, не обов'язково time-series бази даних, вони, ну, ідеальні для time-series. Залежить, які квері, тобто це все треба оцінювати. Оцінювати, скільки даних ви будете писати, яка кардиналіті буде. Ну, тут дуже важливо це все прорахувати перед вибором бази. Ось. Це так само source, звідки воно взято. Ось, це, а оцей Altinity, воно, в принципі, тянуло одіяло, в принципі, за ClickHouse. Ну, тому ці всі картинки мають невелику долю суб'єктивізму. Тому що попереднє було зроблено TimeScale командою, а тут, ну, за ClickHouse пропагують. Відповідно, вони його хотіли показати в хорошому світлі. Але все ж ми бачимо, ну, добре, вони зробили квері оптимізовані під, там, найкраще перформить ClickHouse, але все ж. Це індексова column-based data store, який, в принципі, є, ну, оскільки він column-based, він заточений під саме аналітичні квері. І саме тому heavy queries у нього мають бути швидше. Тому що timescale і influx – це штуки, котрі мають низькі гарантії, але вони заточені на те, щоб дуже швидко писати. Так, і компресити. Так, типу. А ClickHouse, він уже про те, щоб дуже швидко кваряти великі об'єми даних. Угу. Якщо вигружати,
ну, я так розумію, патерни перестання Influx, там тайпські або будь-яких інших, ти дуже швидко, дуже багато всього пишеш, потім агрегуєш і забуваєш. Якийсь аналітикал сторідж, котрий вже по ньому глядаєш. Ну от, але в принципі, ну це вартує розглянути, типу, що насправді воно погано перформить на рівні якихось величезних аналітичних квері. Питання про те, як швидко можна писати під хаус. Чи може Influx перформити на запису? Ні, на запису воно аутперформить, там в статті так само вказано. Ну це просто, це типу в найкращому світлі клікхаус. Просто чисто, щоб ви бачили собі для порівняння. Ну, тобто, ну що я не тяну одіяло за Influx, тому що в нього багато проблем. Давайте, от, власне, ми вже по чуть-чуть зачіпали то, що в нього під капотом. Можливо, ну, це дасть відповідь на більше питань. Ось, що в нас під капотом? Давайте подивимося vocabulary of terms. Це є in-memory index. Що таке in-memory index? Це є індекс, який живе в пам'яті, і він зашерений між всіма шардами. Тобто це є індекс в пам'яті, який дає швидко доступатися до різних шардів. Ну, тобто шарди – це в нас що? Це в нас ніби свого роду дата-файли. Далі, вал. Ну, вал, можливо, вам поняття відоме вже. Тобто це, власне, write optimized storage. Тобто вал – це те місце, куди ми будемо записувати дані, тобто під час інсерту. Ось, воно забезпечує durability, власне вал в вимірі ACID-а. Далі кеш – це in-memory репрезентація, власне, поінтів у валі. Чому? Нащо нам ще той кеш? Ну, в загальному воно для того, щоб читати. Тому що вал у нас write optimized. Ось, а кеш – просто його копія для читання. Далі, TSM-файли. От, власне, що, ну, по суті, TSM-файли – це і є ті фізичні файли, які є, ну, тобто, які представляють шард. Тобто шард – це якби гіпотетичне поняття свого роду, ну, тобто це в файловій системі буде видно ліпше. Але фізично, ну, на диску воно виглядає як файлики з розширенням TSM. Тобто це можна розуміти як шард, власне. Ось, вони сторять компресовані series дані в column форматі. File store. Це типу як медіатор до наших TSM-файлів на диску. Це теж таке ефемерне поняття, в принципі. Ось, компактор – це те, що компактить дані менш оптимізовані в більш оптимізовані. Ось, більш read-optimized формати. І compaction planner – тобто це той механізм, який визначає, коли нам треба компактити. Зараз подивимося. Давайте подивимося, як відбувається write в Influx. Ось. Спочатку нові поінти серіалізують. Ну, от окей, ми пишемо, нехай через цей HTTP API, завальошуємо 10 поінтів. Нові поінти, вони серіалізуються і компресяться, використовуючи Snappy. Коли я перший раз робила прогонку, мене спитали, що таке Snappy. Кажу, як ти не пояснив, що таке Snappy? Окей, Snappy. Snappy, або його ще, можливо, в народі називали Zippy, і вам це більш знайоме поняття, це є compression library, яку розробив Google і юзає його в продакшені. Воно дуже, ну, як вони пишуть, воно дуже надійне, дуже швидке. Тобто просто його задача – це швидкість. Навіть не сила стиснення, ну, не детальні стиснення, а власне швидкість. Тобто воно дуже швидке. Далі. Поінти, оці вже серіалізовані, закомпрешені, записуються у вал-файлік. Тобто кожен вал-сегмент, воно сторить, типу, ці заархівовані блоки записів і делітів. То деліти зараз буде. Далі в нас що відбудеться? Кеш. Це є кеш. Синхронізується з валом. Просто це для того, щоб ми звідти могли читати. Ось. Але далі. Але, ну, от ми як юзер, ми надіслали цей запит. Тобто ми записуємо дані. Але нам ще нічого не прийшло. Це все відбувається під капотом. Потім файл fsync-ається. Тобто він записується на хард. Коли від харда приходить нам відповідь, чувак, я записав, дата додається до in-memory індекса, до того, який є медіатором між тими всіма серіями, і аж тоді нам повертається success. Так? А тепер ви мені дасте відповідь, а чому погано писати по одному поінту? А чому добре писати в батчах? Ну, це вже очевидно. Доступ до диску. Через? Доступ до диску – це така дорога операція. От. Власне, тому, власне, рекомендують, щоб розмір батчів, в яких ми пишемо, оптимально це є 5 тисяч. 5-7 тисяч. Тобто це рекомендовано інфлюксом, кількість поінтів, яка найбільш швидко і найбільш ефективно запишеться. Ось. Але в нас відбувається наступна річ. Є кеш snapshot memory size. Тобто це, ну, конфігураційна якась зміна. І коли вона ексідиться, тобто, скажімо, там кеш snapshot memory size, там 20 метрів чи 30 метрів,
Ось, воно тригерить снапшот кеша, оцього кеша, кеш, який є копією вал-файла, снапшотиться у TSM-файл на диску, який це і є шард. Ось, а далі вал, сегмент, фініто для комедії. Все. І по наступні поінти, відповідно, кеш теж зачищається, бо він є копією. Тобто ну, дані з кеша вже записалися, скажімо, на диск, ну, в TSM. Кеш зачищається, вал зачищається, і нові поінти пишуться вже в новий вал-файлик. Насправді вал не в ту ж саму секунду зачищається, тому там може бути простой, що там буде в одній папочці два вал-файла, ну, в одній шарді. Але це таке. Так? ZB стискає швидко, він дуже детально, але перед тим ти показувала, що Influx в деталізації в стисненні виграє. Тобто як це відбувається? Магія не ZB він займається компресією самих даних. Але магія в тому, що там є серії. Тобто дані не записуються як дані в колонках, тобто, ну там, не знаю, тег 1 таке-то, тег 2 таке-то. От на кожен поінт ця вся штука не записується на диск. Записується на диск значення, от, наприклад, по значенню тег 1, наприклад, окей, VM1, так? VM1 і timestamp, там, time x. Маємо. І пишемо VM1, time x. Це є серія. І оці вже дані, тобто значення оцих тегів, вони вже на диск не пишуться, вони вже записані. А під ними вже валять закомпрешені поінти, тобто тільки філди, філд-значення. Відповідно, у нас найбільше місця займає значення філда. Але зазвичай, ну, як практика показує, це десь одне-два значення, а більше тегів, бо теги часто повторяються, якщо йдеться про якісь метрики VM-ок. Ну, тобто, ну, там, наприклад, VM, там, кажу, IP-шка, VM-ки і так далі, це вже теги. От там одиниця, в яких вимірюється RAM і так далі, це теги. Тобто вони часто вживаються, і вони записались, типу, ну, по суті, якщо по-тупому, це є однак один запис цього. А під ним може бути там 100-500 поінтів. Ось, відповідно, не поінтів, 100 філдів. Ось, і по суті в нас запишеться тільки значення оцих філдів. Відповідно, через це дуже мало місця займає. Отак. Здається, вона фрішна. Чесно кажучи, я не вникала. Мабуть, потрібно перевірити. Та, фрішна. А ще питання. Комерційного використання чи такого, не знаю. Я тільки знаю, чесно кажучи, про неї, що її юзає Google, типу, і що вони про неї хороші відгуки. А далі я не вникала, бо. Ну, тобто Influx вже її сам юзає. Проєкт можна взяти собі і зато нічого не буде. Імовірно, що так. Ні, ну алгоритм та, алгоритм там відкритий. Завершити питання хочу. А вал це сутність рівня бази даних чи рівня межурмент одного? Вал це сутність рівня бази даних. Межурмент. Межурмент це ефемерна сутність. Межурмент це просто, ну, типу, це якби ще один тег. Межурмент name це свого роду тег, по якому ми теж формуємо дані блоками. Ось, а ні. Я, от коли я покажу... Серії, вони, ну, по сіріс вони не розбиті. Окремий вал для однієї серії. Ні. Вал, це, вал просто записуються дані. Просто записуються. Неважливо, вони ще навіть нічого не знають про серії. Зберегти, наприклад, хедер один же для сіріс, в принципі. Так. Це вже так записується в TSM, тобто ну, в тих файлах. А в валі, здається, ні, воно просто блоками компресить. І все. Тобто, бо ми з нього, знаєш що, бо ми з нього не щитуємо, тому нам не важливо, ми не шукаємо там. А вже коли з валу, перелазить воно в кеш і в TSM, от тоді воно вже формує якось специфічним чином. До цього, чи є якийсь recovery mode, через те, що у нас є вал, чи, ну, наприклад, в цій схемі, якщо ми щось поламали, то це там. Маєш на увазі, наприклад, що з валом щось сталося? Дивися, вал в нас і так, він F-синкнутий. Ну, по суті, як працює механізм F-синку в ідеалі, ну, не завжди, насправді, є винятки. Але це означає те, що цей файл, він вже в нас на харді, і з ним навіть під час аварійного відключення і так далі нічого не станеться. Тобто на стартап таймі наш Influx, цей storage, файл storage, він считує контент вал-файла, знову ж таки.
А валфайл, по суті, в нас вже фізично є, тому ну, це нам не дуже грозить. Ось, тому воно, багато всього тут відбувається в рамі. Але ну, на стартап-таймі це все і туди залазить. Тому... Ось, давайте тоді перейдемо до кверів. Як працюють квері? Спочатку здійснюється серч дата-файлів по таймренджу. Далі шукається позишн по series-ключу в TSM-файлі знайденому, і блок декомпреситься. Зараз, мабуть, простіше буде картинками показати. Наприклад, от ми дивимося на оцю квері. Ми вибираємо все. Насправді, ця квері не, прав... ну, не дуже красива, бо select-зірочка – це погано, але… Вибираємо все з MyRP, це, як ви, можливо, маєте підозру, це retention policy. Синтаксично це виглядає так. От, тому це retention policy має бути включена в query. Ви query маєте задати, з якої retention policy ви вибираєте значення. Тобто measurement-и в базах межах бази даних можуть мати однаковий name, але вони будуть в різних retention policy. Це якби ну, це забезпечує ще один рівень ієрархії, розгалуження. Ось, вибираємо з retention policy, потім measurement name, table name, і кажемо, там час більший start time, нехай це свого роду X, і час менший end time. В InfluxDB, ну зараз ви зрозумієте чому, але рекомендовано завжди вказувати інтервал часу. А групування вам навіть не дозволить зробити групування без заданого інтервалу часу. Ось, в деяких випадках. Ось, і тег 1, тобто це значення тега 1, буде X. І field, значення філда 1 буде Y. Давайте подивимося, як це виглядає. Що ми робимо? У нас є TSM-файли на диску. Тобто це свого роду ті шарди. Ну, це схоже на рівні файлової системи, легше зрозуміти, покажу. Ось. Тобто, наприклад, є TSM-файли, і в TSM-файлах ми чітко знаємо, який часовий інтервал даних вони в собі тримають. Ну, як ми показували, наприклад, там шард там, грудень, січень, лютий. Та? І ми кажемо, дай мені, будь ласка, дані за час там, більше 3 лютого, але менше 8 лютого. Відповідно, воно собі шукає ну, час, о, 8, лютий, давай візьмемо лютий. Вибрали. Пішли далі. Маємо результуючий TSM-файлік. Ну, це в ідеалі. Якщо ні, то може бути і два результуючих, якщо там більший таймрендж. Але, відповідно, тут нас стимулюють робити ну, вибірку по меншому таймренджу. Це буде швидше. Тому, як я вже говорила, я не можу однозначно сказати query time. Тут дуже багато залежить всього від умов. Далі ми дивимося, як виглядає TSM-файл. Є індекс-блоки. І, відповідно, це є measurement name, як ви вже здогадалися. Це є тег-ключ і тег-значення. Відповідно, оскільки нам треба було, у нас є три значення тегів, три серії, так? Але нас цікавить саме серія з тег 1 до рівня X. Що ми зробили? Ми її вибрали. Ось. І ми знайшли, тобто ми знайшли індекс-блок тих даних, в яких нам треба здійснювати пошук. Що відбувається далі? Ми їх декомпресимо. Декомпресимо і шукаємо за нашим поінтом, який нас цікавить. Тобто по значенню. Відповідно, тому в нас, звичайно, що пошук набагато швидше відбувається ну, за значеннями тегів. Тому що нам не потрібно нічого розархівовувати. Ось, так само, і отут так само відповідь, чому важливо вказати невеликий проміжок часу. Тому що якщо буде великий проміжок часу, нам треба буде розархівувати кучу тих блоків. І це буде печалька. А ще, щоб ми не забули, вибираються matching points з кеша. Ну, тобто, а що ж робити, якщо є поінти, які ми записали, але вони ще не в TSM. Треба взяти їх з кеша. Не з вала, бо вал write optimized. А кеш, звичайно, що він вже read optimized. Відповідно, тут можуть виникнути нюанси. Ну, питайте, я казала про цю консистентність, що ну, може бути неконсистентна в'юшка, оскільки ну, там, high load і так далі. Ну, тобто, в кеші ще це не з'явилося. Буває. Але ну, насправді, з точки зору time series, зазвичай один no point is too important. Це дуже важливо зрозуміти. Добре, що таке? Варіант має брати, може брати всі дані, які тріат часові, чи можна якось задавати, щоб там через раз? Часовий інтервал. Ми маємо задати часовий інтервал. В часовому інтервалі всі дані тільки може вибрати, чи не? Ні, ми ж задаємо умови. Дивись, ми спочатку перший, тобто якби перший фільтр. Може, ну да. А, блін, вона не збільшиться. Окей, перший фільтр, перша інстанція перевірки, це в нас час, часова компонента. Наступна інстанція перевірки, по часовій компоненті ми вибираємо фізичні файли, ті TSM на диску, які підходять під даний інтервал. Далі ми маємо тег, так? Тег.
Наступний пошук вже в межах тих файлів, які ми знайшли по часовому проміжку, шукаємо по тегу. Тобто, ну, ми ж можемо по тегу задати якусь вибірку, що якщо і тег дорівнює таке то значення. Якщо теги практично однакові, нас просто цікавить різний час, наприклад, для якихось часових кореляцій і ще щось. Нам треба дані, наприклад, окей. Через три брати. Так, звичайно. Я може неправильно зрозуміла. Так, там є механізм групування за часом. І воно візьме, наприклад, дані group by time там 10 хвилин, так? І воно буде агрегувати якимось чином дані що 10 хвилин по проміжку. Ну, якщо це. А є explain? Є. Можна зрозуміти, наскільки дорога квера, так? Можна, так. Угу. Є. Так. Ще питання, чи можна шукати по декількох retention policy в одному запиті? Ні. Тобто воно вже є першою точкою входження. Тобто ми маємо конкретно задати retention policy і measurement. Ну це те саме, що ми шукаємо в табличці мускульній. Тобто ось. Вот. Компакшени. Компакшени – це дуже важливий процес. Якщо ми вже зрозуміли, як працює наш двіжок, ми розуміємо, що важливо те, щоб філди, які відносяться до тої, ну, до конкретно якоїсь серії, вони були в купці. Ну, тобто, чим вони більш разом однорідні серії, тим краще. Ось, тому в нас відбуваються компакшени. Тобто TSM-файли компактяться з рівня 1 в рівень 4. Тобто вони стають все більш read optimized, вони там перековбачуються за рахунок. Тобто там все грається за рахунок серій. Тобто, ну, ті серії, які, ну, тобто є, до них їхні поінти приходять, щоб вони не були в розкидку між різними файлами дати. Далі пішов index optimization. Оце так само, типу, всі поінти поданої серії сортуються в один TSM файл. Ось. Але коли багато TSM-файлів акумулюються, воно все робиться, ну, тобто, ще переіндексація, і воно ще раз розбивається по різних, ну, TSM-файлах. Ось. Далі повна компакшн, воно раниться, коли ми давно не писали в шарду. Тобто ми давно не писали в TSM-файл. Або якщо ми видаляємо якусь шарду, тоді раниться повний компакшн. Тому, ну, deletion у нас важкий. Ось. Да, от зараз якраз, можливо, вам дасться відповідь, як воно виглядає файл з CSS-ом. Як виглядає InfluxDB? Так? Дивіться, дата. Воно складається з трьох папочок. Дата, мета і вал. Ось, от відповідно відповідь для створення цього. Що таке дата? Дата – це там, де розміщені наші дані. Тобто наші серії, от ті серії, це власне серії, і філди, які до них належать. Ось ці файлики, чесно кажучи, я не знала, що вони дуже роблять, але по контенту в них просто series ключі. Просто series ключі в цих файлах. Це якось InfluxDB engine використовується. Ось, далі. Ми маємо, ну, в метадаті, ми дивимося на дві папочки, дата і вал. Containers monitoring, це є база даних, containers monitoring. Далі автогенер – це наша дефолтна retention policy. Дефолтна retention policy – це shard duration 3 місяці, і вона вічна. Вона нічого не затирає, а shard duration 3 місяці. Дефолт. Її, до речі, дефолтну теж можна міняти. Дивіться. І тут ми бачимо шарди. Тут бачите, ну, тобто на різні файлові системи нам такого поняття, як measurement, табличка, взагалі навіть не хвилює. Ось, якщо ми дивимося на шарди, дивіться, є 34, 35, 38 папочки. Це і є шарди. Кожен шард в межах бази даних має унікальну ID. Неважливо, чи, ну, тобто вони між навіть з різними retention policy все одно ID-шка унікальна буде. Ось, тут ми бачимо от retention policy, є шарди, і от відповідно бачимо TSM файлики. Власне, TSM файлики – це ті файлики, в які ми заливаємо контент киша і так далі. І з них відбувається query. Ось. А це тут створюється вал файлів, які в процесі затираються. Тобто вони інкрементуються. Спочатку там 0,7, потім цей затрається буде 0,08 і так далі. Ось. А зараз ми ще відкриємо одне поняття індекса. InfluxDB в загальному, з точки зору дизайну, вона розроблена як дві бази в одній. Тобто перше – це storage, а друге – inverted index, інвертований індекс. InfluxDB команда, ну, InfluxData команда, вони спочатку розробили in-mem-index,
Що воно таке? Всі серії, тобто ну, всі ключі серії, вони живуть в рамі. І по тому здійснюється пошук. Вперлися ми в проблему. Збільшення кардиналіті, про яке я казала. І що стається? І рам шкалить, як отой графік дикий. Я вам теж покажу, як прикольно в нас це зашкалило. Ось, але потім інфлюкс-команда думала, ні, так діло не піде. І вони ввели поняття TSI-1 індекса. Що таке TSI-1 індекс? Це є індекс, це то саме, ну, скажімо, воно робить те саме, що InMem. Тобто це то, що в рамі сидять наші серії, ну, і наші ці всі теги. Ось, але воно живе на диску. Тобто в нас в папочці, якщо ви подивитесь shard group year contains, в нас в папочці буде не тільки fields IDX і TSM-файлик, в нас буде ще папочка index. І вона поділена на 8 підпапочок. Та якщо буде вам цікаво, можете собі поекспериментувати, що воно туди заливається. 8 підпапочок, і в них, власне, сториться індекс. Тобто все то, що сторилось в рамі, тепер в файліках. Ось, це відмінність. Тому якщо, ну це якби вихід для того, щоб кардиналіті так рам не зашкалювало. Ось, не знаю, але в нього теж є мінуси, теж покажу. Давайте апдейти. Це, до речі, дуже цікаво. Як працює апдейт? Апдейту в інфлюксі нема. Нема, забудьте. Ну, чистого апдейту. Але можна перезаписати. Ну, як я вже казала, InfluxDB, що якщо ви пишете то саме, він думає, що то саме. Ну, ось. Але воно, наприклад, зараз. Маємо ми такі дані. Маємо, ну, як ID-шку часову компоненту в RFC 3339, два контейнера по ID-шках, це є теги, оце контейнер ID і memory unit, а є memory use, так? І ми хочемо, от, блін, ну якась херня відбулася з даними, і ми хочемо для контейнера, наприклад, там FDA перезаписати memory use. Ну, а як нам це зробити? У нас в Influx нема стейтмента update. Ну, нема, курча, так. Що ми робимо? Ми робимо insert. Insert. Ось. Пишемо той самий таймстемп, що важливо, той самий таймстемп, той самий набір тегів і нове значення філда. В query runtime воно змерджиться. Ось, і нові записи візьмуть, ну, перевагу. Тобто, для того, щоб кверити, в query runtime воно змерджиться, а потім воно перелізе вже в TSM-файліки. Ось, і відповідно буде нове значення. Тобто, апдейту немає, перезапис можливий. Як хочете. Інколи і це має місце. Але я так розумію, що це просто є другою операцією. Оце? Ні, воно десь на рівні врайта. Тобто, ну, чуть-чуть більше, ніж врайт. Всі записи, вони нікуди не дінуться, скажімо так. Так, та, ну воно типу, якби має більшу перевагу. Скажімо, бо новіші дані мають більшу перевагу в щитуванні. Бо як ми вже дивилися, щитує воно ну, по таймстемпу, контейнер ID, memory unit. Ну, відповідно, яка memory use перша на ті теги прийде. Таймстемп може йти не підряд, але тут воно і сортує. Так. Та. Ні, воно власне і сортує. Тобто, ну, в інфлюксі як воно сториться? Фізично в базі даних? Фізично в базі даних таймстемп йде підряд. Підряд. Потім воно вже сортується, записує сортується. Так. І то, що новіше, то відповідно в нас має більше значення. Ось так. Ось. Далі деліти. Забудьте про деліти. Все, що я маю вам сказати, забудьте про деліти. Делітів там нема. Ну, вони є, але ліпше того не робити. Ліпше не робіть того. Ой. Згадаєте мене, як зробити деліт? Охо-хо. Деліт ентрі. Деліт ентрі записується в val файл. Для межермента чи серії. Наприклад, бачимо ми собі val файл. Так? У нас є entry x, entry y. Ну, тобто це поінти, маємо поінти. Казалось би, все ок. І знаєте, як influx, коли ми делітаємо? Він пише entry, ще один entry x. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, як то, але це, мабуть, якийсь там флажочок є, типу, delete. Ну, delete, entry x. Окей, казалось би, все чітко. Далі. В кеші все прекрасно. Кеш себе ну, якщо кеш бачить, що в валфайлі, кеш є копією валфайлу, що в валфайлі x і є ще delete entry x, воно считає тільки y. Ну, бо delete entry x каже йому no. Але ми маємо TSM-файл. А в TSM-файлі все ще є. X, y, z, k. А що нам треба видалити? Нам треба видалити y. Добре, ну от дивіться, от під час деліту затерлися в нас X з кеша. Тобто, коли ми з кеша читаємо, воно не считається. А з TSM-файлом що робити? Воно считається, зараза. А для того Influx класний механізм. Називається могильний камінь.
Він до кожного TSM-файла, та, могильний камінь, світ. Ось, він до кожного TSM-файла, в якому є якийсь delete entry, дописує додатковий файл з розширенням TMB, типу як Tombstone, і під час зчитування квері наш механізм перебирає ще й плюс, якщо він знаходить, що в нашому TSM-файлі є підходящі по таймстемпу дані, воно ще й має перекувати, чи є Tombstone. І якщо є Tombstone, воно відкриває Tombstone, дивиться, ага, тут є ти, значить тебе ми не рахуємо. Коротше, печалька. Ну, це якби... Так. Далі що відбувається? Відбуваються компакшени, про які вже було сказано. Ось, аж після компакшенів, які в якийсь там енний момент часу забігають, відбувається отака от річ. Що я вам скажу з власного досвіду, не робіть делітів, я вас прошу. Тобто, чи я правильно розумію, що якщо є принаймні один деліт, принаймні один, то з нього створиться Tombstone файл, так? Якого ніколи не було, і після того будь-яке квері, буде його розраховувати і дивитися, що буде. А ще велика проблема в тому, що коли, наприклад, під час компакшенів воно таке видалиться, але компакшени мають теж розпакувати той файлик могильний і так само там переіндексувати в себе. Тобто не дописати, а знайти ту ентрю і її вікнути. Тому то, власне, от до чого я вела, що це дійсно CR і UD. Маленьке. Ось, далі. Що, яким чином ви можете прискорити всю ту махіну? Перше, series cardinality, про яку я вже казала. Чим менше, тим ліпше. Shard group duration. Shard group duration пам'ятаємо з прикладу, що там місяць і так далі. Важливо, воно залежить від довжини, від тривалості retention policy. Тому що RP, retention policy, воно дропає цілу шарду. Відповідно, мабуть, по логіці retention policy мало бути більшим, ніж shard duration. Відповідно, ви собі дивитеся, як воно виглядає. Залежить від ваших квері-паттернів, тому що менше шардів під час щитування – це ліпше. Тобто, по суті, якщо ви розумієте, що ви будете квері робити там піврічної тривалості, то вам вигідно і шарду зробити піврічної тривалості. Тому що, щоб не перелопачувати 10 шардів, які будуть там по тижню нарізані. Це довго, зараз покажу. Ось, важливо також, що кожна шард-група має мати приблизно 100 тисяч поінтів. Щоб оптимізовано для читання. Це рекомендації інфлюкса. Ось, приблизно має бути по 1000 поінтів на серію. Оце, як вже показано було, що типу оцих філдів приблизно має бути 1000. Не знаю, так рекомендують. Ось, це джерело так само. Так, це з блогу InfluxDB. Ось. Так. Ці картинки – це алюзія на мене, як я тяжко тестила перформанс. Була в мене одна така задачка весела. І дивіться, що цікаво. От зараз, власне, ми проаналізуємо shard group duration. Я робила інсерт 10 тисяч лінійок, але лінійок яких? Річні дані. Тобто дані рівномірно розкидані на рік. Наприклад, там щотижня, дані там за січень, за лютий, за березень, за квітень, дані за весь рік. І я їх інсертила, я скотина. Але дивіться, що відбулося, коли в нас був однотижневий шарт? Це зайняло нам 4 секунди, а трьохмісячний шарт зайняло тільки 3,6. В принципі, розуміємо різницю, тому що запис, якщо в нас трьохмісячний шарт, нам довелося записувати тільки 4 рази. Тобто в 4 файлики писати, по суті. А однотижневий, можемо прикинути, багато. Але дуже сильно це, навіть не на інсерті це так сильно відобразилось. А також подивіться, чому я казала, що оптимально десь 5 тисяч стрічок писати. Тому що, коли я записала 6758 лінійок річної дати, то запис, наприклад, для трьохмісячного шарда тривав 1 секунду, а для 10 тисяч – 3 секунди, 3,6. Розуміємо, що це навіть не в 2 рази більше, а в 3,5. Ось. Але на селекті це проявилося ще веселіше. Маємо number, це кількість поінтів, просто кількість поінтів в межерменті – 113 тисяч. І ми робимо. О, до речі, а скажіть, чим моя оця кверя ганебна? Що я зробила не так? До вас питання. Діапазон. О, правильно? Таймренджа нема. Так не робіть. Ось, так. Це спеціально. Добре. І ми беремо, агрегуємо. Тобто вибираємо сумарний кост з retention policy якогось там межермента і групуємо за значенням там X, Y, Z. Тобто ми вибираємо якісь собі там нарізку, відрізки робимо.
Ось, дивіться, який прикольчик. Якщо в нас йде однотижневий шарт, то це аж 3 секунди. А трьохмісячний шарт – 1,5. Розуміємо чому? Тому що результуючих TSM-файлів, відповідно, в нас, ну, щоб їх перелопатити за тими значеннями, в нас було набагато менше при трьохмісячному шарді. Тобто, ну, файлів тільки 4, а не набір там 4 на місяць, скільки там 40, а не 48. Ну, тобто 4 проти 48 файлів, які треба перелопатити. Звісно, вони трошки більші, але все ж. Тому дуже важливо дивитися, наскільки ваші квері, ну, довгі за часовим інтервалом. А тепер переходимо до моїх історій успіха. Оля к успіху йшла, називається. Добре. Ось, і тут ми подивимося на індекс. Дивіться, був у нас TSI-1 індекс, так? Жив він у нас нормально, нормально, але сталася у нас проблема. Тому що, як виявилось, у нас на проєкті було видалення. Погано, але. І видалення наш TSI-1 індекс не пережив. А чому? А тому що наші індекси, вони є на диску. І коли починалося перечитувати ту всю холєру, наш go-рутина наша відвалилася і все. І воно каже, cannot allocate memory. Ми думаємо, біда. Переходимо на in-mem index. Назад. Ну, тобто TSI він новий, а in-mem був колись. Але він дефолтний. Відповідно, ми відкатились назад. Ну, думаю, ну чого, з чим вогні шутять? Хай буде. Окей. Казалось би, ну і все нормально. У нас in-mem index собі бігає, нічого поганого. Але знаєте, що збільшується? Кардіналіті. Херак. Ось. І тут наш in-mem index нам видає. Врешті-решт, ну, як ви, можливо, вже зрозуміли, ми дійшли висновку випиляти делішени, але перейти на TSI один індекс. Тому що кардіналіті нам було важко відрізати. Але ми бавилися з кардіналіті, про що наступний приклад. Ось, це я така плачуча в істериці, тому що в нас мало бути демо, тікет вже зайшов мастер, коротше. І тут до мене доходить, що кост неправильний. Просто якось, як прозріння з неба. А чого? А давайте подумаємо. Була задача в тому, щоб заімплементити логіку, різати кардіналіті тегів. Наприклад, ми розуміємо, от в нас зчитуються якісь дані з кубернетиса. У нас важливо що? Кластер ID-шка. Важливо? Важливо. Наприклад, там, що ще важливо може бути? Ну, нехай одиниця виміру там раму в чому. Та, важливо, важливо. Але, наприклад, ну, там такі теги, як лабельки там, по якихось подах. Ну, фігня, це вже конкретизація. Ну, думаємо, ну, окей, якщо буде кардіналіті висока, ми відріжемо ті зайві теги. Просто відріжемо. Отлічно! Але треба, ну, надати значення тому, що наш кондишн був такий, що ми писали поінти бачами. А бачами писали ми їх в один і той самий час. Ось. По 5000 поінтів. В той самий час. І тут ми раптом відрізаємо якусь певну кількість тегів, які є визначниками свого роду по поінтах. Ось. Після того, що сталося, поінти почали, ну, перезаписувати одні одні, бо набір тегів вже ж той самий, коли ми ті всі, той весь хвостик відрізали. Ось. І ціна стала замалою, коротше. І тут Олечка біжить до нашого главного і каже, випилюй з мастера, бо біда. Ось, і врешті-решт, в чому було, ну, як можна було вирішити цю проблему? Може, хтось мені підкаже? Як вирішити цю проблему? Проблема того, що в нас таймстемп і набір тегів однаковий для усіх, для 5000 поінтів. Як з цього вийти? Штучні поля? Ні, не можеш полі, ти не можеш збільшувати кардіналіті. Через що? О, так, добре. Та ти так і задаєш свій таймстемп. Таймстемп що робити? Інкрементити на 1 наносекунду. От це було рішення. І це, в принципі, є стандартним, ну, стандартним рішенням в такому випадку. Тобто ви можете якщо у вас виникає проблема в тому, що однакові дані по тех і по всьому, ви можете просто навіть штучно заінкрементити, ну, на 1 наносекунду таймстемп. Можна питання? Так? А можна якимось чином подивитись, скільки було таких людей? Якщо, наприклад, ти не помітив це? О. Ні. Ні. Немає якогось поняття аудит лог? Ще раз? Якогось поняття аудит лог? В ньому є лог, але там зазвичай тільки квері, які там бігають. Тобто, ну, там такої конкретизації не надається. Або я не знайшла. Саме що записувати, напевно, метрику ставити. Так. Якщо, тобто це вже, якщо використовувати якісь third-party тулзи, вони це можуть зробити. Але Influx нам такої конкретизації не дає. Він просто перезаписав і вам нічого не сказав. Формат.
Формат – це Unix Epoch Time. Тобто наносекунда. Так, без проблем. По дефолту в нас, коли ми записуємо дані, записується now. Ну, тобто зараз теперішня Unix наносекунда. Ми можемо записати своє в форматі або Unix наносекунд, хоча з модифікаторами може бути і мілісекунд і так далі. Тобто це все up to you. Ось, тому от бачимо таку картину. Ось, а чому, ну, в загальному відповіді на то, чому Influx нам нічого не каже? Бо він думає, що це врайт. Нащо він має нам видавати, що він щось перезаписав? Він просто записує, ну, кого гребе. Добре. Далі в нас вилізли нюанси з групінг-механізмом. Що таке групінг-механізм? Це грубай. Наприклад, тут маємо ми там кластера, і ми маємо грубай, там кластер ID, так? І вибираємо якийсь там сумарний кост, базуючись на кластер ID-шці. Що вилізло? Перше те, що group by week стартує в четвер. Та start of epoch. От це було дуже весело насправді, і не очевидно. Ось, а також в нас є такий механізм, який називається fill previous. На проєкті, ну, тобто в тій специфіці, як в нас було реалізовано, нам потрібно було fill previous зробити. Що таке fill previous? Наприклад, ми групуємо дані по 5 хвилин. Ось, групуємо. Але якісь там, наприклад, два проміжки, ну, часу не було, не було заміру. Ну, щось таке сталося. Наш fill previous зробить так, що попередні дані, ну, за попередніх, скажімо, 5 хвилин, запише на оцей відрізок, і все. Тобто отак воно працює. Але з fill previous, ну, є таке іщу, в принципі, ви зможете потім собі подивитися, яке досі не вирішено, що воно, якщо ми, наприклад, групуємо по кластер ID, воно може взяти дані з попереднього кластера на наступний. Отут промах. Воно в версії 1.5 з'явилося і до 1.7, походу, що того і не пофіксали. Ми просто рішенням для нас було занулити останнє значення запису по попередньому. Ну, тобто по всіх. Відповідно, якщо попередній 0, то воно нам вже не запише нічого лівого. Хіба нулі під час fill previous. Ось. Далі. Цікаво. О, це дуже весела історія. Мені так сподобалось. Я, коротше, вирішили, коротше, ми далі що-то робити хитре. І в нас забагато було вже даних. І ми вирішили робити... ми користувалися тим, що у нас був дефолтний retention policy, отой, що вічний, коротше, трьохмісячні шарди і так далі. Але ми подумали, що, ну, що це дуже погано, і відповідно, можливо, якщо ми зменшимо retention policy, це трішки зменшить кардиналіті. Ну, бо зазвичай як там, наприклад, ті самі кубернетис кластери. Підключаєш якісь кластери, бігають якісь там теги, ну, ці лейбл-нейми і так далі. А потім підключаєш наступний, і там вже можуть бути інші лейбл-нейми. Тому, по суті, ну, якщо відрізати старі дані, то воно нам мало би якось порішати проблему з кардиналіті. Ну, хоч чуть-чуть зрізати. Ось, але весело було. Ну, шукаю я, якби це зробити, дійшла висновку, що можна ж то різати динамічно. Ось, відрізати, ну, міняти retention policy динамічно. Тобто, по суті, якщо ми заміряємо, якщо наша кардиналіті серія стане, наприклад, там більше 20 тисяч, ми міняємо retention policy там до 6 місяців, а не вічно. Відповідно, вона нам затре ці шарди, які старіші там 6 місяців. Ну, казалось би, логічно. Але тут в мене виник confusion, тому що я поміняла retention policy, все було нормально, але нічого не видалилось. І я така сиджу, думаю, ну що ж це за фігня? Ось, а врешті-решт я читаю, ну, наших умніків, які відповідають він в просторах інтернету, і умнік каже, якщо ви динамічно міняєте retention policy, вона впливає тільки на шарди, які створюються після того. І я така сиджу, думаю, а який сенс тоді в тій динамічній retention policy? Ну, типу, що за фігня? Врешті-решт, я така просто ще раз, типу, думаю, ну, пофіг, LS, шар зник. І я такими великими очима дивлюся, а, щоб ви знали, в retention policy enforcement механізму є така штука, як check interval. І check interval по дефолту 30 хвилин, тому воно тільки раз в 30 хвилин перевіряє, чи когось треба дропнути. Це було дуже весело насправді. Ось, і тоді я подумала, що, так, і як мораль цієї байки така, не слухайте Google. Шукайте, читайте документацію. Ось, далі, бекап і рестор. Що можна забекапити? От, як вже було сказано, власне, бекап класний, можна забекапити і retention policy, і шарду, що хочемо. Всі DB, якусь DB, супер. Але Restore option. Ми можемо їх заресторити, але не так просто. Дивіться як. Ось. Якими кроками ми можемо заресторити базу даних конкретно або RP?
в датабейс, що вже існує. Тобто проблеми виникають тоді, коли датабейс існує, і в існуючий датабейс ми хочемо щось зресторити. Як виглядає? Рестор датабейс, ну, той кусок, той ту шарду, RP, в темпорарну датабейс. В темпорарну. Далі сайдлоадні дані з темпорарної в існуючу. Ну, тобто селектом, звичайно, вигрібаєте собі по якійсь умові. І дропнути темпорарно. Так воно виглядає. Так. Трохи сумно, але. Але це, ну, оскільки це в розділі граблі, я покажу, на які, ну, що, які граблі в мене були. Чесно кажучи, оця помилка restore db metadata not change database may already exist, вона траплялась в мене десь мінімум в 5 сценаріях, тому на цю херню не треба звертати увагу. Воно, ну, воно означає щось конкретніше насправді. Ось. А так само, що важливо, це хост і порт мають бути витягнуті з конфіг файла для OSS інстанса і додані як параметри, наприклад. Ось, тут ми дивимося на юзфульні команди. Це просто типу ті команди, які я виділила. Наприклад, оцей Precision RFC 3339, він дуже важливий, якщо ви з консольного клієнта будете доступатися, оскільки воно по дефолту показує як наносекунд. Ну, тобто це вам нічого не скаже. Ось, доти, доки я не знайшла цю команду, я юзала Epoch Time Converter, і це було дуже геморно. Ось. Там можна вибрати Last Value, First Value, ось, Influx Inspect Tools, показати там межерменти, так, values. Зараз, в принципі, побавимося з тим. От, дропнути, от, простенький синтаксис для дропа, drop shard series. Ось, так само можна подивитися квері, які, ну, тобто, це continuous квері, які зараз запущені, які раняться. Ось. Яка статистика? Статистика? Так. Ну, припустимо, сталося цих 5000 інцидентів. Ми хочемо подивитися, скільки часу це займає. В InfluxDB лозі. В лозі це все пишеться. Тобто пишеться, ну, яка кверя викликалась і скільки часу воно цей. Динамічно немає ніякого API, щоб поглянути. Ну, скажімо так, в середньому по всьому кластері. В середньому? Мені це невідомо, не знаю. Чесно, не пробував. Наприклад, де ти можеш якісь збирали такі метрики, як для влоги, щоб потім подивитися, а не в логі дійсти якось самому написати. Ну, збирати логі всі ці заправи. Ну, дивіться, якщо юзати телеграф, от зараз якраз про це буде, в тій стікстака, він, в принципі, робить більше всього. Це якби, це схоже на цей локстеж еластику. Відповідно, воно нам дає більш мудру аналітику по тому, що відбулося, коли відбулося, як відбулося, і вже збирає. А сам інфлюкс, ну, можна з лого зробити щось порозумніше. Або, ну, можливо, я на щось не наштовхувалась, бо не було потреби. Тому, ось. Тепер подивимося на тікстек. А вам воно нічого не нагадує? Нічого не нагадує? Нічого? Ні? Ні? А Ельк ні? Ну, ну окей, окей. Просто коли я перший раз чула презентацію по інфлюксу, люди зразу почали казати, а на що нам тік, якщо є Ельк? Ну, еластиківський стек. Ось. Добре. Так от, у нас є телеграф. Оце, власне, що я кажу. Тобто, ну, це вже помудріша тулзуліна для збору, для забору даних. Тобто, вона в нас, це схоже для долокстеша в Еластику, якщо ви з цим знайомі. Воно збирає там різні меседж-кюшки, різні логи, воно все це парсить і заливає в якомусь зручному форматі або в InfluxDB, або в капаситор. Тобто, це якби, ну, парсер, це агент. Агент для збору там метрик, логів і всього решта. Далі в нас йде капаситор. Це от капаситор, він у нас розумний. Він це real-time streaming data processing engine. Що воно робить? Капаситор дозволяє нам писати скрипти і додавати до них user-defined functions. User-defined functions можуть бути написані на Python і Go. Python. Ось. І ці вони дозволяють нам робити різні штуки. Наприклад, anomaly detection, machine learning і там alerting якийсь налаштовувати. Відповідно, як це все виглядає? Капаситор дозволяє нам, в нього є там свій DSL, який називається TickScript. І в той TickScript ми інтегруємо якусь нашу user-defined function, яка нам реагує на щось. От, до прикладу, читала цікавий приклад про 3D-принтер. Так? В 3D-принтера є що? Є три температури. Температура зовнішнього середовища, температура, ну, того розтоплювання того пластику і температура, власне, ну, того виготовлення елемента, того місця, де виготовляється, тої головки чи як воно. Ось. І ці три температури заміряються. І, власне, ми свою UDF налаштовуємо на те, що, наприклад, температура зовнішнього середовища, якщо там вища, не знаю, 25 градусів, то це вже проблема. Нам треба якийсь алерт.
Ось. Або, ну, що це якась аномалія. Або аномалія – це якщо там температура того розплавлювального елемента там більше, ніж 200 градусів, або менше 10. Ну, от якось так. Відповідно, ми налаштовуємо нашу функцію. Відповідно, воно отримує якісь результати. Результати зазвичай відображаються в хронографі. Ось. Або просто надсилаються нам в Slack, на e-mail, ну, коротше, починають нас спамити. Що-то не так з твоїм 3D-принтером. Ось якось так виглядає. Так само це можна пов'язати з паралелі провести з IoT, ну, що датчики що-то роблять, і тут якась така незрозуміла штука, тому що, там, не знаю, телевізор не виключається, а, не знаю, сигналізація включилася і не виключається, там, і так далі. Або там освітлення занадто яскраве, а вас же ж нема вдома, як то так. Ось, тому тут можна додавати будь-яку логіку. Відповідно, це можна не використовувати ці тулзи. Для капацитора є пререквізитом телеграф, а для інфлюкса, в принципі, немає ніяких пререквізитів. Ми можемо в нього і так заливати. Хоча в капацитор, в принципі, можна і так теж спробувати залити. Далі. Хронограф нас вже все це показує щастя. Тобто малює красиві графічки, показує там всілякі стати і так далі. Ось, це інтерфейс. Зараз я вам, до речі, хронограф і покажу. Але перед тим, ну, оскільки, жаль, що ніхто не провів паралель з Elasticsearch, але я вам розкажу про InfluxDB versus Elasticsearch. Не просто так я питалась. Ось, що таке InfluxDB, ми вже знаємо. Elasticsearch – це так, може, буде для загального розвитку, якщо хтось не знає. Він класний просто. Full Text Search Engine. Воно базується на Apache Lucene проєкті, воно трошки постарше буде InfluxDB, воно open-source, але так, нормально open-source, а не як InfluxDB, ну що мультинод платний. Ось, написане воно на Java, підтримує бінарний протокол і JSON, так само схема free. А давайте перейдемо, є дуже цікава стаття, ну, якщо вам буде теж цікаво, ось вам всі лінки я надаю на ту інформацію, вона не з пальця висмоктана. Ось, є цікава стаття, але насамперед зверніть увагу на те, що це було, ну, тестувалися ті дані, з якими Influx працює найкраще. Тому це не в критику Elasticsearch. Це просто тоді, ну, спитали на чорта нам той InfluxDB, от я показую на що. В нас був датасет, це є 100 серваків, по 100 якихось статів з кожного сервака, що 10 секунд, 24 години. Заливалося це все щастя. Ось, на вихлопі вийшло 87 мільйонів 264 тисячі значень. Ось, в середньому InfluxDB пропускав 2 мільйони 800 тисяч значень на секунду. Але там було дуже класне залізо, ну, тобто, то не цей, там шикарне залізо. Там якраз в цій статті описано. Дуже дороге. Ось, Elasticsearch за секунду зміг в себе запхати, проіндексувати 458 тисяч значень. Відповідно, бачимо. Ось, і тут так само ми бачимо, що InfluxDB навіть круче Elasticsearch в сторожі, тому що він зайняв всього 178 метрів, а Elasticsearch 1,9 гігабайт. Ну, ще спробували вони налаштування Elasticsearch, який рекомендується як Storage Optimized. І воно зайняло 449 метрів. В принципі, ну, ліпше, але все одно. Так само по кверях, якщо взяти по кверях, то це 934 квері зміг себе видушити InfluxDB і тільки 114 Elasticsearch. Але це конкретно, це були time-series дані, це було групування, це було те, під що заточений Influx. Тому нічого такого. Ні, не то. О, от він. Так, добре. Це наш InfluxDB клієнт. Так, ми можемо тут подивитися бази даних, які в нас є. Ну, тобто він схожий до будь-якого іншого клієнта. Далі ми можемо юзати Morning Logica DB. Плюси порівняно з, наприклад, тим самим мускулем чи постгресом, не треба крапки коми. Ось, тепер ми можемо переглянути її межерменти. Ось, відповідно, в нас є Morning Logica Measurement і Weather 3. Як ви замітили, під час запису поінтів перевірка ведеться тільки на те, що існує база даних. Якщо measurement не існував, він просто створиться. Тому це така сутність цікава. Добре, далі. Так, давайте ми подивимося шарди. Що в нас є? Ось, це наші шарди. Це те, що я вам показувала, це з файлової системи, а це як воно виглядає в інфлюксі. Наприклад, ми маємо Morning Logica DB, так?
І ми маємо два шарди – 53 і 52. Retention policy у нас дефолтна, автоген. Ось, і тут start time. Start time у нас, бо дані були старі, от для цього. А оцей то, що ми сьогодні записали, дивіться, start time. 2009.03.11.00.00.00, 2019.03.18.00.00.00. Ось, так, по дефолту тижневі вони, тижневі шарди по дефолту. Все, я протупила. Ось, і дивіться, якщо expiry time, воно дорівнює end time, це означає, що retention policy вічна. Тобто затерти не буде. Якщо б ми задали якусь retention policy, воно б мало заекспайритися, то тут би писало, наприклад, плюс там тиждень чи плюс місяць, залежно від тривалості тої ж самої retention policy. Ось, далі. Давайте попробуємо зробити insert. Давайте. Ось, що я зробила? Я інсертнула в retention policy, бачите, важливо її вказати. Тобто навіть якщо це автоген. Далі табличка Morning Logica 2, я сказала, так? Далі таг, ключ, таг значення. Тобто це те саме, що ми робили через хронограф, тільки це зараз робиться через термінал. Кому як зручно, способів є багато. Ось, і тепер ми можемо зробити Morning Logica 2. Тобто просто можемо селекнути все, що є, щоб ми перевірили, що дані дійсно залилися. Ось. Оце ті дані, які ми отут зверху залили. Далі. Так. Ось. Як виглядає синтаксис, про який було запитано? Retention policy. Ось. Синтаксично це виглядає як? Create retention policy. Тут вказується в лапках назва retention policy. On. Далі назва бази даних. Тобто, в даному випадку ми беремо Morning Logica DB. Далі duration infinite. Це є duration, це є retention policy duration, тобто скільки часу даних воно буде нам зберігати. Тут, якби дефолтно infinite. Далі replication 1, як вже було сказано про open source. І shard duration 91 день. Тут можна також вказувати з модифікатором week, month, здається, також. Тобто, що там 3 m, і воно буде цей. Ось, тобто в даному випадку створиться retention policy. З тривалістю, з вічною тривалістю, яка нічого не буде затирати, але шарди під нею будуть 91 денні. Ось, а тепер, що retention policy. Ось, маємо CM. Тут показується, дивіться, duration 0 секунд, це означає, що вона вічна. Ось, і отут показується наших 3 місяці. Автоген, бачите, тиждень, shard group duration, і вона дефолтна. А от це 2184. Тобто під час запису, якщо нам захочеться дані записувати сюди, в цю retention policy, нам треба буде вказувати, що ми записуємо дані в цю retention policy, а не в автоген. Тобто, як ми вказуємо measurement, так само вкажемо retention policy через крапочку. Ось, далі. А в мене вже було. Точно так само можна сі-урлою залити. Можемо просто зробити. Зараз ми через сі-урл додамо, давайте. Ми зараз, воно бігає на порті 8086, і ми створимо базу даних CURL MorningDB. Давайте створимо її. Ось, дивіться, оце відповідь, яка приходить. Прийшла відповідь нам 200 ок, і ще багато всякої фігні. Тепер ми можемо перевірити, чи є в нас та database. Де ти є? О, ні? О. Так, show databases. І дивимося, CURL MorningDB, у нас додалося все прекрасно. Ось, далі. Точно так само ми можемо туди запостити дані, вже, в принципі, не будемо цей. Так само, що важливо, дивіться, коли ми переглядали дані, час в нас не дуже в Human Readable форматі, тому ми можемо зробити precision RFC 3339 і показувати його так. Відповідно, тут ми отримуємо той формат, який нам зручно читати. Тому я тягну одіяло на консоль просто зараз. Далі. Зараз ми ще подивимося швиденько, як воно виглядає з файл-систем. І, по суті, все. Так. Так. Як ми бачимо тут... Давайте так.
Зараз. Ось. Як ми бачимо тут, в нас є три папочки. Дата. Ой, щось за дофіга. Зараз ми щось ігноримо. Ой, рисочка. І... Наприклад, серії спробуємо зігнорити. Паня. Там два рази шлях буває. Поняла. Буває. Отже. Так, трошки менше. Відповідно, тут ми бачимо папочка дата. Наприклад, давайте подивитися на ту базу даних, яку ми заповнили. Morning Logica DB. В межах її є тільки одна retention policy автоген. Ну, тобто ми додали ще одну retention policy, але в її межах немає ніяких даних. Тому, по суті, воно ще навіть не створило папочку з файликами. Ось тут ми бачимо, я використовую індекс in-mem, тому в нас немає папочки індекс тут. Ось, тобто in-memory. І тут є в нас TSM файлик і філди. Точно так само ми бачимо val-файлики для нашої бази. Morning Logica DB і відповідники тим шардам. Ось у нас ці write ahead log файлики. Відповідно, у нас тільки одинички і двійка, бо по суті в нас даних було небагато. Воно на етапі 10 метрів починає. Зазвичай стандартно це здається 10 метрів. Починає переписувати. Ось. І автоген 22. Ну, по суті, все. Так, 3.